Вітаю всіх. Давайте поговоримо по ситуації в області. Я би хотів всім там зрадофілам і всім, хто намагається розганяти цю зраду по Луганщині, або просто зупинити коментарі свої недолугі, або піти, напевно, до лав Збройних сил і захищати Луганщину так само. Чому? Тому що от вся ця побідобісна армія русні, яка включає в себе свіжомобілізованих, ЛНРівці, які воюють восьмий рік, російську армію, регулярні частини, кадирівців та приватні військову компанію Вагнера, зараз вона там Ліга, чи хто там вона, я, чесно кажучи, не відслідковую за їх розвитком, але все це зараз знаходиться в нас. І вся ця навала не може пройти невеличку частину Луганської області третій місяць. Чому саме невеличку? Тому що так дійсно довелось нашим Збройним силам залишити величезну частину Луганщини, але тільки тому, щоб не виграти десь один бій, а виграти війну в цілому. Бо неможливо було тримати от таку величезну лінію оборони. І зараз, третій місяць, Луганщина стримує величезну навалу, яка, якщо б пройшла ця армія російська Луганську область, то вони б далі пішли на об'єднання з Харківською областю, або їм би легше було б ще з одного боку робити наступ на Донецьку область. Тому зараз нам, на жаль, дістається більше за всіх. Але хлопці їх тримають. Так, звісно, важко тримати одну і ту саму позицію, коли тебе цілодобово, третій місяць поспіль, обстрілюють з усього, що тільки є. Там і гаубиці, і авіабомби, і керовані ракети, і точки У, і гради, і СМІ. Ну, я вже просто декілька разів казав, скільки зброї все ж таки кидають саме проти наших захисників. І третій місяць вони пройти не можуть. У нас, як ви знаєте, з'явилась своя Чорнобаївка, це Білогорівка. Три доби поспіль наші захисники руйнують їх понтонні переправи. Десь 80 одиниць важкої техніки. Вона, до речі, там просто валяється, вся розбита. А вони там або мовчать про цю ситуацію орки, або я не знаю, що вони там можуть збрехати, тому що фотографії їх розбитої техніки, десятків розбитих одиниць техніки, вони просто є в вільному доступі. Десятки там загиблих орків, хто зміг, той врятувався. Зараз дають їм накази йти знову в атаку, вони відмовляються. Вчора цілий батальйон відмовився йти в атаку, ну, тому що вони розуміють, що вони підуть на смерть. Хлопці наші вчора збили гелікоптер, потопили, там є такий військовий, пласкодонка така військова, вони за допомогою її хотіли так само і переправу робити, і десь трохи коригувати понтони і людей відправляти. Ну, ми її тут називаємо вже, це невеликий корабель, як Москва, ну таке, Підмосков'я. Затонуло і Підмосков'я, це що стосується... До речі, хлопцям ми так само от і сьогодні отримали від литовських наших друзів і коліматори, і відстріляли броніки, які дуже міцні, тримають добре пластина, навіть бронебойні кулі, ну, тому будемо роздавати хлопцям. Вже сьогодні частину віддали. Ще додатково отримали автомобілі, будемо віддавати їм так само, в основному дизель, бо з бензином трохи є певні проблеми. Далі, ми сьогодні отримали одну швидку допомогу від пана Євгена. Я трохи згодом розміщу відео, а в нього сьогодні ще й день народження. Тому, пане Євген, вітаю вас з днем народження, миру, здоров'я, вірних друзів. А з завтрашнього дня ваш автомобіль швидкої допомоги, весь набитий повністю ліками, він поїде
в Сєвєродонецьку лікарню. І ми потім відео так само знімемо і відправимо. Блаженніший Епіфаній. Хотів би подякувати йому, тому що він передав швидку допомогу. Зараз от чекаємо і зараз зустрінемо. І так само вона буде працювати на благо громади. Буде допомагати людям, буде вивозити важкохворих. Ну, тобто це якраз те, що нам зараз потрібно. Ми спробуємо поновити все ж таки евакуацію. Завтра, якщо все буде добре, я ще запишу відео, тому що там їде дуже потужна допомога, але потім про неї завтра, тому що ми вже говоримо тільки по факту про те, що відбулося. Якщо так, то ми зможемо все ж таки вивозити людей більш-менш захищено. І люди, і наші водії. Наша поліція зараз працює саме над тим, що вони спілкуються з людьми, з'ясовують, хто хоче виїхати. Ми беремо переліки і далі будемо допомагати, щоб вони виїжджали. Будемо безкоштовно евакуювати людей. Чому треба така допомога потрібна? Тому що зі зв'язком величезна проблема. Дивіться, знищили водопостачання, вони знищили постачання електрики, вони знищили постачання газу. Тобто все взагалі, що змогли, орки знищили. До речі, вони сьогодні ще і освободили Рубіжанську лікарню. Вони пишаються тим, що вони відкрили Рубіжанську лікарню. Як можна відкрити те, що ви наполовину знищили? Там була в нас нормальна, чудова лікарня, інфекційне відділення краще в Україні, приймальне відділення типове, сучасне, з сучасним обладнанням. Що вони там відкривали? Ну, можливо, вони побачили кисневі концентратори і вирішили їх відкрити. Ну, можливо. Я сподіваюся, що все ж таки люди, які знають і пам'ятають, скільки останнім часом ми завезли обладнання надсучасного в Луганщину, скільки відкрили приймальних відділень, амбулаторій, ну, вони розуміють, що орки просто вже собі присвоюють наші досягнення. Вони звільнили Луганщину від доріг якісних, вони звільнили в Кремені ліцей від обладнання. Ну, що казати. Освободітелі. Все освобождають. Але нічого. Слухайте, колись нацистська Німеччина так само була впевнена в своїх силах і вважала себе вже майже власником всього світу. Ну, зупиняться вони тут, орки, тому що рашизм далеко не пройде. Зі зв'язком величезна проблема по всій області, тому що розбиті всі підстанції, немає електрики, нема доступу до ретрансляторів. Ми користуємося старлінками. Я не можу навіть адреси називати, ви ж розумієте, туди одразу прилетить щось від орків, освободять від старлінків. Але є в нас зв'язок, ну, якщо щось, то давайте так, якщо щось терміново, в нас працюють волонтери, в нас працюють працівники ДСНС, в нас працює поліція, звертайтесь, будь ласка, до них. Ми зараз налагоджуємо нормальну роботу з наповненням ємкості, які ми розставили під воду, саме вже водою. Будуть і місцеві комунальні автомобілі займатися цим питанням, і так само наші ДСНСники будуть розвозити воду. Ми вчора привезли, так в тестовому режимі, після обстрілів всіх, ми все ж таки привезли декілька автомобілів з гуманітарними наборами. Слава Богу, проїхали і туди, і назад водії. Можу сказати, що більш-менш ми виправили ситуацію. І далі будемо завозити гуманітарні набори, і далі будемо завозити воду, і далі будемо займатися евакуацією. Поки це можливо буде, до останнього дня ми будемо працювати. До речі, знаєте, багато дописів є. Хтось каже, от ви там герої, молодці. От давайте одразу, я хочу сказати, всі, хто залишився в Луганщині, всі, хто в Луганській області допомагає в цей час,
Для мене особисто це всі люди, вони дійсно герої. Працівники ДСНС, які, незважаючи ні на що, вони все одно роблять свою роботу. Звісно, наші військові, всі військові, які в Збройних силах, наші поліцейські, наші Національна гвардія, наші прикордонники, всі, хто захищає Луганщину на передовій, кожен з них – це герой. Кожен лікар – герой, кожен волонтер – герой, тому що на сьогоднішній день поїздка в Сєвєродонецьк, в Лисичанськ – це такий собі екстрим, 50 на 50. Можливо, прилетить міна або снаряд, можливо, ні. Тому кожна поїздка в кожний населений пункт – вона героїчна. Кожен керівник військово-цивільної адміністрації, який залишився на місці, який займається координацією і волонтерських рухів, і евакуацією, і десь з гуманітарними вантажами. Він так само, для мене, це мужня людина. Немає різниці, де. До останнього наші хлопці були в Попасні, до останнього залишаються в Сєвєрі, в гірській громаді. Всі вони реально молодці. Тому і назви для наших населених пунктів, для наших міст будуть не місто-герой, а місто-героїв. Тому що кожен комунальний працівник, який так само десь допомагає, виходить, щось робить свою роботу, він так само герой. І таких героїв дуже багато. Я показував відео про молодих хлопців, які просто на волонтерських засадах допомагають, нічого натомість не просять там для себе. Я показував лікарів. В нас є журналісти, які працюють досі в Сєвєрі, в Лисичанську. І вони всьому світу показують Україні, які тут мужні люди, як вони саме тут, в нас, на Луганщині, працюють. Тож давайте ми будемо всіх їх пам'ятати. Давайте будемо разом відстоювати Луганщину, допомагати нашим військовим всім, чим це можливо, і допомагати всім людям, які залишились на Луганщині. Різні підстави, не всі я підтримую, звісно, але поки є можливість допомагати цим людям, ми будемо допомагати. Тож це буде Україна, перемога все одно буде за нами, ми будемо триматись стільки, скільки зможемо, і навіть більше. Третій місяць, вони навіть в щедріще вони зайшли. Тому тримаємось, віримо в ЗСУ, нашим захисникам і в нашу перемогу.